стало, ну от там, щоб там не так защемило мене. Значить, сьогоднішня тема – це громадське життя культурного руху Віцебська другої половини 80-х, 90-х років. Тема вельми велика. Я думаю, що коли-небудь, коли раптом взяться за докторську диссертацію, то це цілих дві. Особно це може бути культурний рух, а особно і то, може бути, навіть культурний рух теж можна вилучити. Там і живопись, і музику, і виявленче мистецтво. В принципі, тема вельми велика. І тому, і, ну, мені таке пропонували, мені теми такої не було, але ось коли мені пропонували якісь теми взяти на ваш курс, то якраз от зробили акцентацію, що візьміте то тут. Тема майже ніким не розпрацьовувалася, і вельми-вельми така вдячна, плюнна, плодотворна тут. І в принципі, досить легко ще повідомлення, що написати і оформити, тому що удільники ще всі живі. То все можна поспитатися, хоча тут, звісно, буде проблема у таким краєзнавчим аспекті. Живі – це люди є, але у кожного свій погляд на одні і ті ж події. Поэтому треба бути, звісно, перекриживані. Значить, опитали одного, ну там, скажімо, опитали там, про громадське життя Тишкіна, там, да, був у нас і буде ще. Ну, наприклад, Ігор Тишкін, от, керівник руху Узгор'я клубу. Так, а потім легше послухати ще заодно на ті ж самі події, міркування і інших учасників того ж самого клубу, і, наприклад, інших, навіть, ну, інших керівників громадського руху, і ви можете побачити, що їх погляди були абсолютно різні. Або не абсолютно, але вони різняться. Понятно, що кожен на себе ковдру тягнув, там преувеличувати буде там якісь свої більше-менших находництво или там выники. Тем не менее, тема вельми-вельми цікава. Я просто все я не смогу окреслить навод за несколько лекций. И не все они у меня так распрацеваны, потому что просто я мало чего ведаю. Не совсем мой, не моя тема доследования, что-то добро распрацевано, что-то мало. Поэтому вы себе так помечайте, вам же там по вынику надо будет сделать какой-то проект. Да? Так вот, просто супер несказанно плодотворная тема. Значит, спочатку. Спочатку агульне окреслення, от ті мови, той контент, на основі якого, от чому така тема взята була? Ну, 85-й год, друга половина 80-х років, це ви ще не народилися. Не народилися. Хто-то вже і народився, так? Да? Але коли і були, то вони зовсім великі. Коротше, це, да, це вже давно, це вже страшно давно. А для мене, так я ще в школу ходив. Значить, гэта перабудова. Красавіцкі пленум комуністичної партії Советського Союза, Михаил Сергеевич Горбачов, якого народу назвали Мішка Нечаный, там сказав лысина, така пляма на голові, родинка. Ну-ка, хто-то його там обогавляв, хто-то рішив, що це все диявол, нечистий, Люципер. Так ось, ён розпочинає так звану політику перабудови. Вона складалася з нескольких основних таких накірунків, серед їх. Ну, яка основна ідея була? Основна ідея була модернізувати совєтську державу. Вона стала збавляти темп, там кошти на нафту падають, величезні видатки на війська, там стратегічна оборонна ініціатива, яка розпочинає новий віток озброєння. І просто у Совєтського Союзу не хапає ні сил, ні можливості, поэтому треба було нещо робити. Ну і Горбачов, лишивши, що він зможе, і він розпочинає цей курс на перебудову. Перебудова, тобто перестройка по-русски. Перестройка всього громадства, але натурально він не сподівався міняти основи громадства. СССР як був, так і повинен був заставатися. І перебудова першопочаткова закринала економіку. Тобто воно вводило, наприклад, елементи, тільки елементи ринкових відносин. Наприклад, це господарчий розлік або основи оренди. Це ті самі перші шапики, які з'явилися, це перші кооперативи. Моє дитинство, ну не дитинство, вже там закінчуємо школу, і от мара дівчинки – це працювати у шапіку по продажу квіток. Це страшальоні гроші, таких ніхто не мог. Тобто я на за одну ніч, ну, в сенсі, ніч праці, квітками готуючи, да, приносила більше, чим батько приносив за місяць праці. Це були такі гроші, да. И, ну, понятно, что потом это были путаны, ночные бабочки, отсюда эта песенка Газманова «Путана, путана, кто же виноват?». Але такое было, вот такие были вот умовы, что девчата хотели стать путанами, а хлопцы все хотели стать ракетирами.
Потому что ну, вот этот вот первый такой элемент, такие вот флёр, такой вот воровской романтики, потом это вот добрая якость показана будет у бумеры, там, там, у братьев, вот, всех, у бригаде, вот, что вот, там дал пороже, забрал гроши, але про 3 года, ну то есть далее это не показано, что там далее было, а далее их садили или их сами друг друга стреляли. Короче, вот этот вот перший початок надлома Советского Союза, еще ничего, еще только начинает, когда уявить себе древо, да, вот Советский Союз, начинает нахиляться и кое-где начинает трескаться кора, ну и может так, может занадто уже в образно. То есть у экономики, так, у политичном житті это выявилось в форме такого нового мышления, ну или как я пошел, нового мышления, еще сказал, нового мышления, за это его шмат там прикалывались, за его, то же самое Задорнов или Петросян. Яно выразилось у тим, що він став їздити по заміжних країнах, став домовлятися з Рейганом, з Тетчером, тим, щоб зменшити кількість і напруженість міжнародної обстановки. Що, в принципі, йому отрималося, хоча яно було тільки одноваково. Всі скасування і обмежування військ робив тільки Совєтський Союз, Америка так нічого не зробила. Там велізні ці вот стратегічні бомбардировщики, там ту 144, ні, тут 122, здається, їм просто обсікали хвости. І сотні самолітів стратегічних, які можна було по-іншому абсолютно використати, вони були просто так порезані на звонку. І нарешті третє накеруюче – це вот громадське життя. Громадське життя, ви можете бачити на екрані, основні такі суперрадісні для любого чоловіка, який жив у громадстві закритим, тоталітарним, потім авторитарним, це були голосність, плюралізм і шматпартийність. Голосність – це значить, ну, можна було виказуватися на ті теми, які раніше були позаборонені. Наприклад, тема репресії, або тема справжнього кошту війни. Сталін, наприклад, коли перемогли у Вільгельмінській війні, його спитався, скільки писать загинувших у годи війни. Він спитався, скільки у німців. У німців 5 мільйонів загинувших. Напишіть 7. Ну, тому що не можна було сховати такі страшні лічби. Вони написали 7. Насамперед, звісно, були значно більше лічби, і вже Хрущов народу 20 мільйонів, а зараз вже там при Путіні налічують вже 27. Так ось, голосність дозволяла от, написати у газету і прочитати от такі от речі, там, кошт перемоги, репресії. Це такі теми, як, наприклад, ті, які заборонялися фактично, або були просто поза таким негласним забороною. Совєтська речовість, скрилацька, совєтська історія, розписуєте, розмовляєте, там, війна, революція, громадянская, а вот уже минулое можно было показывать только про призму партийности или метод социалистичного реализма. И вся литература, вам этому приклад, почитайте вы какую-нибудь книгу советских, белорусских письменников до 91-го года. Причем именно это 91-го года, потому что только тут уже со правды начинается вот такая больше-меньше правда. Ну, Быков, может быть, одинное выключение, или Карпюк, Гродненський, так, а все остатні, і вони за це терпіли, і вельми мощно терпіли. Плюралізм. Плюралізм дозволяв існування не одної ідеології, ну, принаймні, ідеологія повинна була бути одна, і вона була прописана у Конституції. І була така шоста графа в Конституції СССР, яка стверджала тим, що тільки Комуністична партія Совєтського Союзу має право на керування в Україні. Але плюралізм дозволяв іншу кропку гледження, коли вона не перешкоджала соціалізму. Ну і нарешті шматпартийність. Вона, це правда, дозволялася, правда, не одразу з 85-го, трошки пізніше. І вона привела у свій час там, до існування десятків, то і сотень партій. Вони, шмат з їх були навіть такі стебні, ми називаємо. Там була партія аматорів пива, наприклад. І це абсолютно серйозно сприймалося людьми. Ну, хочете пити пиво, пийте. І там у статуті було прописано. Хоча, звісно, до речі, для влади вони були більш пожадані, такі стебні, чим та партія, яка стала конкретною метою вийти на владу. Ну, там, скажімо, соціал-демократична партія навела свою діяльність, і вони прописали в своєму статуті, що вони хочуть управляти державою так само. І для них це була проблема. Тому що пиво попили, ну і ладно, піть. А тут монополія на владу.
Ну і, значить, сам агульний період, він характеризувався привлеченням громадської активності. Стільки, скільки читали совєтські громадяни, не читав ніхто у світі. І в цей час Совєтський Союз вийшов на книгу рекордів Гіннеса по кількості газет і друкуємого тиражу. Накладывали. Это были миллионные газеты. Зараз это тяжко уявить себе, как это книжка, ну там 100 экземпляров, 200, там 1000, это уже там, ну, а ты, блин, 300 тысяч экземпляров, это как, ну это даже как, ну, несерьезно, там миллионные экземпляры были. Газеты выходили десятками миллионов, там «Комсомольская правда» была до 20, до 50 миллионов экземпляров. Это был такой час, потому что, да, ну, треба назвать на то, что не было интернета. Не було відео, не було такого телебачення, були там дві програми і все. Тобто час трошки інший був. Але і це вельми подобно було, от, знаєте, як бутельку відкриваєте, от, тут от, ну, як з джином, да, от вилітає, люди вельми стаскувалися по свободі, по правді, і всі ходили з прийомниками. От, значить, було введено пряма трансляція з... значит, посяджение президента Верховного Совета, ну, то есть наш законодавчий орган, сидели, вот, ну, зараз такое уявить немогчимо. Может быть, только пару годов назад, когда какой-нибудь сериал, и то, наверное, даже, там, «Рабыня Изаура», все, там улицы были пустые, просто ходи, милиция в этот час, как шла «Рабыня Изаура», они просто сидали, ходили, потому что никто на улице не ходил, никто не крал, ну, не было проблем. И вот то же самое было, когда только починали вот показывать прямо трансляцію тих от посяджень. Причим настільки була поляризація, там всі активно виказували свої міркування, всі хотіли удельничать, там збиралися у курилках, там доходило справа чуть не до бойок. Ось узровень тих депутатів, які були, і раптом оказалися перед екраном, звісно, був не вельми високим. І яскравим прикладом тут може служити. Значит, это ведомое выказывание Черномырдина, вы, может, ведаете, да, хотели, как там говорили, хотели как лучше, а получилось как всегда, там, да, или, ну, там розное. А у нас был свой такие, назовем его не Черномырдин, это Дементьей, это был старшиней президентом Верховного Совета, фактично, как керовник державы, ну, законодавший орган, и он там, значит, микрофоны, зала посиджения не было оборудовано так, как теперь. То есть там все же порешалось голосованием 99%, а тут надо было выказываться. И вот были поставлены у прохода микрофоны, и вот там, значит, по этому, человек, значит, записывался и шел, значит, выказывал свою думку, а у них был лимит там 3 хвилины или 5. И вот коли, значит, депутаты от Народного фронта или там інший какой-то депутат там дозволял себе больше, вот так и кричал там: «Немедленно выключите микрофон в заднем проходе. Немедленно прекратите, выключите микрофон в заднем проходе». Человек, ну, вот такой был керовник, у нас же потом, конечно, трошку изменилось, это там растлумачили, что слово «задний проход», оно имеет несколько коннотаций, одна из них негативная, поэтому лепей уживать некий инш. Ну, потом, дальше, и уже микрофоны пропали у каждого у своем месте, стал этот микрофон, на этом голосовании, кропки были и так далее. Ну, все, что... В принципе, я хотел сказать тут на экране, коли хочется, я могу еще повториться, так? Привлечением колькости. Все ходили, ну не все, но большинство. Когда не можно было ходить в телевизор, значит, брали радиоприемник и шли. У Черзе это было абсолютно нормально, стоит там, а черги были великие, там зачем хочешь стояли, слухают радиоприемник, читают газету. Повеличилась колькость и вот это вот скорочение идеологичных обмежеваний. У нас на Беларуси, конечно, такой политизация была. Но на першості, по першості, до 89-х, даже 90-х годов, на початку, не было такой острой политизации в плане партийности. То есть темы были, обмерковывали их, але не было так, как у России, например, или у Грузии, там, где конкретно казали, там русские, уходите там с Грузии, и мы будем тут керовать. У нас нет, у нас основные темы, вот они были. Это охова помников давнины, это первое, что заявляется, потому что да, по першести тут треба тоже вызначить несколько периодов. С 85 по 87 это такой еще, ну, вялотекущий период, потому что дозволялось только не вельми шмат, а уже с 87 до 89 уже больше. 89-го, 91-го это уже такие разгулы. С 91-го там полный абзац, потому что распадается Советский Союз,
там абсолютно ніяких змін не було. І у той час, ви бачите, ахлопомник удовлені, стан білоруської мови і екологічні проблеми. Основна тематика громадського життя більш не давали. Більш могло бути вельми-вельми небезпечним. Тому що, наприклад, ну, 89-й год, перші вартовороги в Білорусі і перші куропати. Зенон Позняк откопав у Куропати, ведет, що у Куропати, так? В 38-х годах проводилися розстріли так званих ворогів народу. Докладно визначити кількість ахвяр неможливо, тому що хто-то, ну хто-то, відомо хто, значить, гетеї могили розкопав і рештки людей вивіз. І коли Зенон Позняк копав, то фактично яма була майже вся пуста, але тільки по краях можна було знайти там костяки, там гільзи від стрілових, або, наприклад, гузики, ну, все ж таке. Тобто, видно, хоч і за все це срочники копали, тому що ставилися до цього так, як неохайно, там, ну, люди там примусом, да? Але по тих ямах, приблизно, це тільки можна, звісно, гіпотетично підлічити, але Позняк лічив, що там до 200 тисяч чоловік поховано. Я думаю, що все ж таки менше. Ви знаєте, страшна лічба, 200 тисяч чоловік. Мінськ на той час не такий великий город був, хоча, звісно, туди звозили шмат. І ось був обвещений у, здається, Снежні мітинг, і докладно от туди хотіло, тобто збиралося шмат народу, а нам обвести, ну, як студенти, там, ну, все ж молодь, любая ж активна, нам було сказано, що не дай Бог вас там увидеть, вас одразу облічать з університету. Розповсюджувалися пльотки, наприклад, що от порозобрані всі у господарчих крамах древки для рибльовок. Ну що, там погром, будуть забивати, ну там бити тих, хто от, на білоруській мові розмовляє, от така от нагніталася. Хоча, в будь-якому випадку, да, і там був хапун, перший хапун, який от Володимир Орлов якраз тоді от утікав. Ну, ви можете почитати, коли ви цікавіться його творчістю, наверное, ведаєте, якого там підтреновували вже у дворі на Карла Маркса, коли він вже вертався назад, але він бачивши, що такі от стали такі мажні люди сидять на тому самому ігровій пляцовочці, вирішив, що краще я переночую в другій місці, ніж у посторонку. І для Білорусі от ця от востриня, вона була не такою моцною. Але все ж таки основні, тобто все одно по проявленню громадської активності вони з'являються. Перше, це, звісно, археологічна реставраційна праця. Это самое первое. Тому, чому? А потому что то, что мы, с чем мы сутыкаемся в першиню, по першести, то, что нас бачит в око, и оно и кранает нас больше. Есть такая добрая примука. Чего не бачит в око, того не тешит, как это, чего не видит глаз, того не ранит совесть. А тут как раз мы бачим, мы идем и бачим храм, разбуренный по центру города. Ну, вот вам самый простый, ага, вы же не видите. Покровский храм, это на супрость А был, не был. Обласної бібліотеці, ну, для дівчат простіше, це там, де ЗАГС. Так, от там этот. І він стояв, як такий гнілий зуб, розкинутий, наполову розбурений храм, який використовували на різних-різних там метах. Там була, наприклад, жіноча колонія, сучасно був витверезник. Потім його закинули і збиралися знищити. От він стояв прямо у центрі міста, і він бачив, і він ранив серце неабиякого людей. І потім значить, так, ахова помніку, всім було відомо, що от у нас така, ну, моцна увага на помніки Великої Чинної війни, і в той же час розбирається костьол Святої Барбари, коли Полоцького ринку. То зараз він в доброму стані, а на ті часи це не було. З 37 храмів, які були у місті Вітебську на 1917 год, у Вітебську заставалося фактично тільки один храм. Це Казанська ікона Божої Матері на Марковому монастирі. Всі остатні були або по розрушенню зніс, ущент абсолютно, або от стояли як Покровський собор, от просто в закинутим стані. Друге екологічна проблема. Треба пригадати, що 26 красовика 1986 року взорвалася Чорнобильська станція. Спочатку всі називали це аварія, аварія. Насправді це катастрофа, абсолютно справедлива, вона привела до, ну, жахливих змін. 1/5 частка території Білорусі виведена зі строю. Ну, і причому це найкраща вродлива глеба. І плюс к тому, а от це якраз на хвалі голосності, воно дуже моцно ударило. Бо у білоруських городах во многих екологічна проблема була дуже велика. І залишається
Возьмем той самый Новополоцк из Витебской области, так? Там, коли будували город, там не влечили так званую ружу ветрову. Есть разумение такое ружа ветрова. Там большість дзен у год, основные ветры дуют, скажем, на полночном, да? Поэтому простей поставить там не по ветру, а супроти ветра. И тут как раз не улечили, и вот БВК, страшнейший комбинат этот, или, ну, то есть все эти вот опадки, ну, все шли на город, и были такие моменты, и есть зараз, есть у меня студенты, которые скажут, что бывают такие дни, когда просто неможливо в городе быть, ну, просто как смог стоит страшно, вот это вот, люди аж ванитуют на улице, потому что неможливо. Могилёв с Лавсаном, есть, ведайте, напомню, символ Могилёва, такая уголит девчина с таким развивающимся неким там шаликом, это как бы символ Кастричницкой революции, счастья, светлого будущего, а в народе назвали бегущая с Лавсаном, потому что он, или там, скажем, да, Солигорск, короче, в каждом городе есть такие, у нас, ну что далеко ходить, когда ветерок змею в правильном накерунку, когда вокзала, смердит таким, я не ведаю, как это правильно, но мне так это вот такими. Я просто живу недалеко от птушкофабрики, и ну, до нас не доходит, а когда вот вёска побольше, у них так, вот когда курей палит, то такие вот страшенные смерти, там, можливо, тогда и находится. Понятно, что это была вилизная проблема, и проблема на это была еще и навидовочная. Шмат стало нарожаться детей, которые имели ну, тератологичный дефект, то есть уродство. Вот третье – это мовное питание. Тут уже что нам сказать, белорусская мова была на уровне, ну, как это сказать, официально так или иначе было, и радио на белорусском працювало, и были газеты, але насамрэч все было вытеснуто в сферу вот только культуры, и это была великая проблема. А как раз тут распочинается национальное отраджение, и люди начинают, по-перше, в статусе, чему русская мова у нас фактично державная, а белорусская нет. Другое – боротьба за обвешение мовы державной. И вот особливо ведомую такую кампанию была за утворение белорусских школ, белорусских классов. Это добро время раскрыто, когда вы ведете творчесть Новикова Пиюна. Вот целая песня, ой, пробачьте Новикова Пиюна, что ли. Мельникова, Бартосика, ну, наших бардов, как они, например, створали эти вот белорусские мовные классы, так и ласка, вот, поспробуйте еще. А как называется песня? «Який ж я белорус». Да, увага до белых плямов, осветная деятельность. Осветная деятельность надо было обновлять нам нашу историю. Есть такая показка, я чу в одной чего анекдоте про Василия Ивановича Чапаева и Петьку, а потом прочитал Орлову. Коли, значит, уже ведаете, как доказать, что павук, что паука в уши на ногах. Ведаете? Вы что, ведаете, что паука в уши на ногах? Я вам сейчас докажу. Значит, берется павук, да? Вот ему, простите, тут такой брутальный, ему отрывает лапки, там две лапки, да, и кажут, павук паузи, павук паузеть. Ему тогда отрывают еще две лапки. Паузи, павук, кажется, он так, там же кувыркается, а ли трогал паузить. Ему отрывается пошлый лапки, грубость. Ну, неважно, короче, все отрываются, говорят, павук, паузи. А это не паузились, отсюда рубин вывод. И при отрывании конечностей наступает полная глухота, значит, в уши его на ногах. Это можно такие, не, ну, такие анекдоты, или можно поравнать с белорусской нацией. У нас выкрывали, у нас вынищали память об наших героях, об наших предках славутых. И отрималась вот такая вот показка, как это было у, пригадайте, Некрасова. Как она называется, верши про железную дорогу называется, да? Там вот стоит та-та-та-та-та-та-та, высокорослый худой белорус. Там грудь у него впала, колтун в волосах, ну там чуть живой такой вот дядька. А земля наша бедная, огородная, одни бороты, одни там, ну бедная наша несчастная вот такая вот земля. Это тогда вот на узровне Российской империи. Это миф протягивал основание свое, только уже в советской редакции. И требует этот миф было раскрывать, развенчивать, потому что история у нас значно больше богатая. Знову же, вот вертающийся к Орлову, у него просто настолько яркий, острый язык и такие факты. 1654 год Алексей Михайлович захопливая русский царь, батька Петра I, захопливая Воршу и забравши Кутеинский монастырь друкарню, перевозит ее в Иверский монастырь России. Ну тогда еще Московии, России не было. И у России одразу
Колькість друкарів увеличилася удвоє, їх стало дійсно. У той час, як на той же самий год, у Великому князі Литовському, навіть не Великому, а на території Білорусі, тобто без Литви, без Подляшшя, було 72 друкарні. Хто кого виховував, хто кому освіту нес. Але міф, і він був міф, і у нас це не було. Хто наші національні герої? Янка Купала і Куб Колос, а де ваші полководці, а де ваші освітники? Ну, їх не було. Тому от саме елементарна праця, яку ми зараз просто лічимо, у нас це в четвертому класі проходиться, да? Там моя родина Білорусь. Але треба було вернути в Білорусі ім'я Єфросині Полоцької. Той самий Францішек Скорина, которым заведет Юрий или Георгий Скорин. Он православный, он никакой, он там не белорус, это все выдумано. Ну ладно, пусть белорус, но он, ну, короче, шмат этих мифов было. Часто проходило про задраджение народных святов. Самая-самая первая громадская активность, она начиналась еще до 85-х годов, а за это уже хапали, это адраджение купальни. И первые вот эти вот сбюрки, которые были на птичьи, они вот как раз были купальни, гукання весны, показували це все праз абсолютно деполітизоване. Але тоді вже брали у міліцію, саджали на 10 суток. І це, до речі, могло скончитися значно більш горше, ніж зараз. Тому що тоді була друга ідеологія. Ну і, звісно, музика. Музика – це така речь, яка може без каких-то лекцій, одна пісня може зробити так, що повести за собою на барикади або на дворот звести. Ну, ми вже трохи занадто шмат. По Білорусі. У Вітебську, і потім не будемо казати Вітебська, у Білорусі такі от культурні, історико-культурні, починаються тільки як історико-культурні клуби, товариства, організації були наступні. Культурна співня майстерня, так раз вона і організовувала перші такі от народні етнографічні збори. Талака, тутейшие, Світанок, Агмінь. Ну, от особливо хотів би розповісти про нащадки, але це не коротко. Нащадки – це був такий будовничий отряд, який за ціле літо, як вони працювали в різних кутках Білорусі, виїжджали, всі гроші накеровували на будівництво музею етнографічного народної архітектури і побуту в Тичі. Це Кармінська, створений однословий такий от музей, який звезені були за всю Білорусі найліпші узори білоруського дойлідства, церкви, будинки, там навіть от з Браславського повіту району були привезені, як це називається, ну таке от навірша на колодіжник, так, Нямига. У Гомелі довгий час я не мог знайти, хоча це от моя тема, але я знайшов, що оказується, все-таки була Талака. Але у них такий був аспект, там в основному були молоді люди, які були зацікавлені архітектурою, чим новою, сучасною архітектурою. І вони видавали газету «Архітектоніка» називалася. У Гродні був один з самих моцних, я навіть вважаю, що, напевно, серед білоруських, Походня була саме моцна організація. Тут шерех факторів об'єдналися. По-перше, це керівництво. Все часто залежить від лідера. А керівником Походні став доктор історичних наук, археолог відомий Михась Ткачов, який потім означав Білоруський народний фронт, ну, разом з Позняком, який організував і був першим редактором Білоруської історичної енциклопедії, і вельми, на жаль, завчасно пішов з життя. У одним з археологічних розкопок, коли приїхали там ніякі п'яні і стали чіплятися до цих дітей, хотіли там звалити дівок, він заступився, він здоровий, можний. Його страшно збили, його були відбиті почки, нирки, і він після якогось часу загинув. Це навіть така є ніяка конспірологічна теорія, окремя Ткачова, Кахановський, видатніший лідер, Єрмолович, мені таке враження, що хтось їх прибирав, примусово, от так от штучно. Ну, это ладно, это не особенная тема. Плюс к тому, что кроме лидера еще очень важно было это Гродинщина, это Заходняя Беларусь. Там не было такой советизации, как это было на Усходе. У нас колгасы, у нас вот эти вот репрессии, они начались фактически с 17-го года. А на Гродинщине они начались, ну, коли не лечить, конечно, 39-40, вот там аномально закранули, только где-то 47-го. И там значительно меньше все-таки вот это вот, и они не такие были брутальные.
І поэтому там інше, там близько Польща, там вельми шмат було сувязі з заміжжем, там вони завжди от, як це там, у Гродно все модно, да? У Вітебську все кепсько, горше ще, горше. Ага. Криниці, Сокавік, от у Новополоцьку, в Адрозі, серед інших, Новополоцьк, звісно, виглядав вельми моцно, потім там теж супер розвиття. Я тут лічу, що от нові городи, Новополоцьк, Новолукомль, тут, тут менше, такий менший город, там Солігорськ, і вони вдавалися на нове місце, але тут і прожило шмат інтелігенції. І діти, які народжалися у них, вони були інтернаціональними, але от на цій глебі вони шукали нікого такого етнографічного і культурного відрознення відсюль, і от це розвиття. Це моя така думка. Край. Ну, Брест в цьому плані виглядав, звісно, більш стипло, тому що той край, Брест, це такий город, і він був поміжний, це такі ворота в Совєтський Союз. Там вельми шмат було воїнських частей, там білоруське насельництво було, білоруськомовне. Тобто, натурально було, але не таке, як було в інших городах. Там шмат от ветерани, як вони називаються, ці отслужили офіцери, як це називається? Відставники. А, відставники. Відставників шмат оставалося, так, да, побачите, називаються. Так, сябри, ну, Вільня, понятно, это не зовсім білоруський город, он как бы білоруський, но он за межами Білорусі. Ну, і ось як виглядав город Вітебськ. Вітебськ спочатку, коли я розпочинав цю тему, мені здавалося, і у нашій свідомості, мені таке враження було, що тут увагу, нічого не було. Ніяких організацій, ніяких спонівало, але насамперед було. І було їх досить шмат. По-перше, це клуб аматорів давніни Узгор'я. Що таке Узгор'я, ви ведете? У Вітебську було три замки. Верхній замок, или он назывался по-старославянску Горний, Нижний замок или Дольный и Узгорский. Значит, Верхний замок был там, где зараз драмтеатр, там, где зараз будинок АПКБ АСУ, вот этот великий, как на Днепрогресс похоже. Нижний замок был там, где зараз ГУМ, там, где зараз Добровещенская церква, до Марко-Сити, включена площадь Перамо, площадь Воли до Круглика. Вот Круглик, Духовский Круглик, это была наружная вежа, на ровно-ровно конец был Нижнего замка. А на тим, на правому боку Відьми, там, де стоїть зараз Альгерд, там, де зараз Воскресенська церква, там, де Успенська церква, і далі до вулиці Янки Купали. Видите, що у нас вулиця Янки Купали є? Це одна з самих маленьких вулиць у нашому місті. Але, хорошо, ви добре ведете, що таке Золотой Хлів, Золотой Лев. Так? І от, коли від Золотого Льва йти до вулиці Леніна, от ця вулиця, це є Янки Купали. Вона вельми невеличка, вона самих-самих маленьких. И вот от улицы, от этой улицы Ленки Купалых, там был велизный ров, был чистокол, и далее туда шла вела улица Лемницкая, от вёски Лемница она зараз вёсся, а теперь эта улица уже Суворова, так, то в этот бок было Узгорье. Ну, чему Узгорье? Гора, огромная велизная гора. Она и зараз, вот вы стоите, когда Успенского собора, глядите, вот, приблизно такая же гора была и с другого бога, Верхний замок, но она, на жаль, взрытая. Вот это вот Узгорье и являлось третьим замком. В сущности, был четвертый замок. Про его, напомню, совсем никто не ведает, да? Вы когда-нибудь у Ветрозе были? Ну, тоже стрёмное место, кажут, да, там... Ну, Ветрозе — это такой ресторан, отель и кемпинг. И там, где сутока Лучосы, извините, да? Вот там был четвертый Витебский замок, который назывался Лукишки. Ну, може тяжко запомнити, але коли пригадаєте, що турма, де утримувалися білоруси, політична у Вільні, теж називалася Лукішки, так буде простіше. Бо там був четвертий Вітебський замок. Ну, він хоча б не таким, ну, не таким замком, як от, але він був такий двор, замок на це чуть не чувся, і він був подарений королем Речі Посполитої Вітебську у, от, на дані йому Магдебургського права. А хто пригадає, коли Магдебургське право отримав Вітебськ? 197. Тисяча. Правильно, тому що в 590-те, звісно. Добре. Було ще таке об'єднання, як Вітебське обласне відділення Білоруського признавчого товариства. Це вельми цікава структура. Вона вже в відрозненні від Узгор'я, я про його особливо буду розповідати. Вона була така, коли от Узгор'я, це був чисто нонконформістський клуб. Ну, ви пам'ятаєте, да? А мені так хороше, я в школі недавно проходив цю тему, конформізм, нонконформізм. Це правильно поводиться на уроках. Конформизм — это когда большинство
коли чоловік погоджається з більшістю, хоча навіть може і не хоче цього, а нон-конформізм, коли він виступає на два роки. От усі погорілися, а я не буду горіться, тому що я, ну, не важно, що я лисий, але я буду відпущатися. Це нон-конформізм. Так ось у 90-х, ну, в кінці 80-х, 90-х, це страшно розповсюджена річ. Такий нігілізм, нон-конформізм. От сказали, що совєтська влада хорошо, ні, це кепська. А чому? Я не знаю, воно лучше кепська. Потому что вот это такой молодец. И вот Витебское областное отделение было главным. Было такое белорусское гражданское товариство. Оно было утворено в 89-м году. Утворил его Геннадий Кахановский. Это выдатнейший белорусский доследчик, батька белорусского гражданства. Один из вот этих четырех особ, которые, я вам сказал, заучасно померли. Чому-то вот кто-то их побил, там некие хулиганы, когда у дверей. Может, это чисто выпадково, но, ну, а может и нет. Я не веду. Вот он как раз обновил деятельность этого товариства и створил республиканскую организацию. И понятно, что республиканская предупреждала и Витебскую, ну, областную. Витебскую этим занялся, значит, это была такая вот отрозненная нонконформистская, она была такая, ну, худшей, ну, такая науковая. Она занималась организацией конференций, она занималась выданием книг. Вот, например, менавито она, Яно товариство, Витебское областное отделение, выдавало витебские сшитки, может быть, вы такие понимали в руках, но сейчас Витебск был колесе культурной столицей. Это не стёб, это правда так. Витебск был и был культурной столицей. Зараз это худшее связано вот там с какими-то эстрадными, да, речами, там, скажем, Славянский базар. А вот на початок стагодия, 20-го, на вот 19-го, во-первых, Витебск был самым великим городом Беларуси. Не ведали про это? В 1900 году Витебск был самым великим городом Беларуси. Ни Минск, ни Гомель, ни Малогилёв, а он. Але с тягом часу все ж таки он. Ну, поменьшился, тут складывалось так, что Минск, там перекрыжевались самые важные чугунки. Ось. А Витебск, але Витебск – это город первого музея на территории Беларуси. Это первого архива, это первого трамвая, это первого кинотеатра. Киносеансы, ну и так далее. Это выдатнейшие краезнавцы. И вот эти культурные традиции попытались обновлять. И Людмила Хмельницкая, которая вам, я надеюсь, всем ведома, на жаль, она уже вы не ведаете, уже не директор музея Шагала, вот недавнего часу, да, и Нина Сулецкая, которая на тот час керовала областным краезнавчим музеем, и они и взялись за эту справу, и они выдали сборники артикулов науковых, которые были присвящены Витебску. Бо люди живут, а никаких артикулов не было. До речи, ситуация мало чем изменилась. Вот прошло уже сколько, 20, значит, ну, 30 годов, а вот есть у нас в Витебску «История Витебска». Вот книжка. Вот так вот взять, это «История Витебска». Кто-нибудь вас бачил или нет? Я не бачил. Есть книга «Память», но это не книга, которую можно взять и почитать. Книга «Память» — это сборник документов. Это вот люди, которые уже обознаны в науке, или просто вот почитать некие вспоминания, али вот просвеченные. Или тот же самый путеводник. Вот есть путеводитель Витебск за один день, но это переводание той же самой Хмельницкой, якая выдала вот там брошюрку такую, там 4 улицы. А Витебск значительно больше. Поэтому это еще одна интересная тема, которую варто было взять. По крупиночках обновить, может быть, у нас отрывается про этих там 10, 15, 20 годов. Забить Витебск. В отрознение от Гродно у нас не склалась Витебская школа историков. Добро. Значит, было выдадено 5-4 вот этих вот витебских сшитка. Это были не периодичные, как находили гроши, так и выдавали. Там артикулы были не только науковцев из Витебска, але и из других регионов Беларуси, але во всех был вельми высокий узровень. Там, наприклад, першими були надруковані матеріали так званої записки старика, ну, записки старого, вона на польській мові передала, знайшла у Львовському архіві Інна Абрамова і видала їх от у Витебському шитку. Ілі там, наприклад, були артикули Юрія Якимовича, це такий був відомий білоруський архітектор, який працював довгий-довгий час на височайній посаді у Мінську, але по ніякій причині був перевезений у Мінськ, у Витебськ. І жив тут, і працював. Я думаю, тут зв'язано було з зловживаннями
на поемі, але то, що він зробив для Вітебська, це просто неоткрита спадщина. От мені, наприклад, коли я робив книгу по краєзнавцях, навіть не вдалося знайти його фотоздимок. Жонка, наприклад, він помер звичайно, але жонка навіть не йде на контакт, не хоче, нет ніяких матеріалів, нічого не хоче. Добре. Існувало ще і таке товариство з ругательною назвою БДТАПГІК. Білоруське доброохотне товариство хоу-помників історії культури. У свій час це була найвелика громадська організація у Білорусі. Вона, з уліком того, що в Білорусі жило 10 мільйонів, вона налічувала 2,4 мільйони. Тобто, грубо кажучи, кожен четвертий білорус був у складі цього товариства. Ну, це було формально. Там часто залічували, от просто це. Я добре пам'ятаю, у школі, не пам'ятаю, в якому узрості. Нам приходять, так, діти, здайте по 5 копійок. А куди? Так, 5 копійок на звод і 5 копійок на хоу-помників. А на що? От красивий марочка. Давайте, марочка красива, книжечка була у них, так вона наклеивається. Марочка, це було круто. І це 5 копійок, уливаючися в масштабах мільйонів, йшли на обновлення Мирського замку. Вони ще тоді починали обновлятися. Или, наприклад, на Салтановка, там капліця у 1812 році і так далі. Товариство громадське було вельми впливовим, але воно якраз, от, коли вірить у концепцію Гумільова і Тойнги, да, от, по цивілізації, що вони як люди. Вони у кожної цивілізації, у кожної організації є там, народження, сталення, зрелість і старість. То, грубо кажучи, воно було зовсім старим. Оно і старим було по складу, бо там керівниками були вже такі відставні ветерани. От вже вони скінчили свою працю, їх треба на пенсію, їм вже і пенсія, але треба, щоб от вони ще такий активний. А давайте ви будете керівником от, Вітебської районної, Вітебської обласної. А що треба робити? Ну, в сутності нічого. Ну, от, там, ну, посада, завжди на якомусь президіумі, сидіть, бренчати цими своїми медалями, пожалуйста. От воно таке було. Ну і унікальна така для нашого міста і для Білорусі така от подія, це такий краєзнавчий фонд ім'я Алексея Пахановича Сапунова. Вельми цікава діяльність чоловіка, це було все, ви, як це, почекайте, як це його? Майк Олфілд, ви чули про нього, да? Чоловік, який один там робить супер там концерти і грає, ну він один. У його там електронну музику, він грає і на органі, і на тим, і на тим, і на тим. Ось це, в сутності, один чоловік оркестр. Це такий є у нас вітебський краєзнавця Аркадій Михайлович Подлипський. Він сам єврей по походженні, і найбільш любима його тема – це єврей Вітебська. Я, до речі, якраз от перед лекцією зайшов, нарешті нагрузився на другий том цієї книжечки «Єврей Вітебська». Просто він усіх залічував. Я говорю, євреї, і в принципі це близько до істини, тому що в Вітебську до революції жило процентів 65 євреїв. А коли лежить там ці от Калишки, Яновичі, Вінна, отакі містечки, там до 90%. От офіційні звістки перепису 1897 року. І ліпших книжок немає вже. От є таке єврейське місто Вітебське, воно так і називається. І я в цих книжках, а там всі дамы найбільш цікаві. Я думаю, який єврейський? Це ж там, я докладно ведаю, що там, оказывается, там на самом початку їм справді от його заснував єврей і побудував, і от він його лічить єврейським. Там, ну, ніколи б не він, то, напевно, нічого б не трималося. Що він робив? Він фактично зробив цей фонд тільки для того, щоб видавати книги. Ми не забуваємося, що це все ще Совєтський Союз. Щоб видати книжку, треба було не так, як зараз. Ви приходите в копіцентр, даєте флешку, а може навіть без флешки, і вам там все зробить і розв'язують. А тоді це треба було, по-перше, бути членом Союзу письменників. По-друге, треба було вистояти огромну чергу у видавництві. У третіх, навіть в видавництві ваша черга підійшла, але простите, вона вже з паперами нема. Бо дефіцит на паперу. І так далі. А ось коли у вас є організація, а таке вже було якраз от у новому кодексі, то так і ласка видавайте. От він організував такий признавший фонд Сапунова. В сутності там, крім його, нікого не було, але він став видавати книжечки. І книжечки, він видатний журналіст, його більше за 3000 артикулів. Сам він скінчив фізмат Вітебський в педінституті, але наставником, здається, навіть так і не працював, пішов одразу журналістом. Тут він такий от цепкий краєзнавця. Працював у музеї у газеті «Строїтель», є такий дев'ятий трест, будовничий, там є своя така відомість «Строїтель». І от він там працював і як і жінець, і шинець в музеї Греції. Там його був
і редактор, і журналіст один, і журналіст два, у його там штук 15 так, псевдонімів, і от він робив. Ну, потім прийшлося свісти, тому що Нікіта Махінація витрили. Але він пішов на останню народну газету, була така, от, ні, народна. Да, народна газета, да, обласна наша газета, яка тепер називається... Вітівські вісті. Вітівські вісті, так. Да. І там він став, ну, от, молодець, от він знайшов цікавішу інформацію. Всі ми зараз ведемо, як зовут самого високого чоловіка у світі. Ну, в Білорусі. І у світі. Як його зовут? Федор Махнов. Федор Махнов, так. А на той час це нормально невідомо було. Ну, тобто факт був, але мало хто повідав, що робить, він робить. Він взяв, написав артикул. Артикул, в сутності, буде от складатися, скажімо, от так от, з трьох сторончик, да? А він дерець, зверстав їх, от, от такий формат, это вот у нас А5, а это, наверное, А6, там, да? И такая книжка-малютка получается. Там, да? Уже отремывается, сколько сторонок у нас тут? 12 сторонок. Додает туда еще, там, скажем, фотоздымку. С другого боку, еще рекламу тому, кто ему помогал выдать. Уже отремывается 24 сторонки. В окотку бы не твердую. И написано «Великан из Витебска». С одного боку, это стёб, и думаете, что ж вы делаете? С другого боку, а как еще по-другому поднять национальную сведомость или любую другую сведомость? И вот эти книжечки, там про ботаника Владимира Адамова, там про краезнавцу значит, Николая, пробачьте, Владимира Краснянского. И таких книжечек было около 20 штук. В основном, конечно, они потом стали про евреев, потому что им это цікаво, и он их берет, ну что зробишь. Так вот, как и я тогда, вот, мне сподобалась эта книжка, потому что там вельми шмат цікавой информации. Там такие факты, которых ну, фактически не знаешь лишний день. Ну, коли євреїв будеш по наших, що-небудь там по білорусу відомо. І він не обмежовувався одно єврейської тематики, звісно. Але геніально, коли взяти, не геніально, а супер просто взяти головні матеріали, ті, які видав у нас в народній газеті, і як-то тематично зробити. Ну, можна протягувати, так, ті, хто ще не знає. Добре. Значить, ми окреслили 4 основних організації. Некоторые из них были формальные, как фактически краезнавчий фонд, эти там Витебское отделение Творчества Помнику, хотя их фонд один из самых богатейших, 256-й, там что-то когда 300 справ, потому что они працевали еще ранее, с 1966 года. Але мы, как интерхисторщики, там, да, мы, конечно, основную увагу должны сконцентровать на таких больше живых хиба, на таких, которые связаны с громадской активностью, потому что вот Товариство Хлопоника было вельми сформализовано и заидеализовано. Поэтому давайте поглядим на Узгорье. На Узгорье у меня вот такие есть две картинки. Первая картинка это то, что выявляла собой та самая Покровская церква. Это та, которая зараз насупрот ЗАГСа и насупрот областной библиотеки. Это вот просто стены. Побудована была даже как костел, при кляштері Тринітаріїв, але після того, як перейшла до Російської імперії територія Вітівщини, то її перехрестили у православний храм, перехрестили, і у 1912 році була зроблена реконструкція. Це було якраз у гонор 13-го коронування династії Романових. Це був, ну, по ним все равно бачно, что это ну, не православный храм, так? Две базилики есть, там фронтон, хоть и он такой круглый. Але, значит, лес вот этой церкви вельми-вельми такие покручастые. И вот к тому часу, когда узгорцы заглубились, это был уже фактически ну, на полу руины. И на этом месте хотели взорвать, на этом месте хотели построить витебский хмарочос. Ну, хмарочос, конечно, я его кавычка, небоскреб. Ви, от коли в обласній бібліотеці, да, ви ведете там, де такий будинок облстатистики, високий-високий будинок, він за Атлантом зараз. Да? От це було сучас самий високий будинок у Вітівську. От насупраць, на цьому місці, де храм, хотіли збудувати такий самий. Ну, щоб типу, такі близнеці, брати, там, чи що. І от і все справа вже йшла вельми-вельми серйозно, вже були просвідровані у стінах дірки для закладки туди вибуховки, але не абиякові люди, які от, це вже друга по 80-х, це вже можна стало, вже можна.
Олянці Миколаївич Орлов, той наш місцевий, Борис Миколаївич, Володимир Миколаївич. І ось там, коли от стало возникати питання, як так, будувати на Білорусі атомну електростанцію, це страшна шкода нанесла, яка тут ще електростанція. І от навіть дійшло до того, що от розмовляли з Григорієвим, а Григорієв був керівник облвиконкому. Можете уявити собі, що от на якийсь сход, да, от на наш прийшов би Косінець, ну, вже не Косінець, ну Косінець, да, і щоб тут от, і от так, а ви скажіть, чому? Да ні, це все слухи, ми не будемо. Як слухи? От, посмотрите, от плани будовлі, от подписи, от там слухи. Вони самі туди з'їздили, стали питатися, їх там стали ганяти, що тут робить, що фотографується. Короче, і там такий розголос пішов, що короче, будівництво було спинено. І зараз, коли межі, ніякої будівництва там не ведеться. Правда, все одно робиться у нас атомна електростанція, да? Ну не у нас уже, слава Богу. Там. Слава Богу. Короче, самым главным выником працы узгорья стало не то, что они церкву отстояли. Да, была еще очень интересная такая дискуссия за захование старого города. Вот той город, улица Толстого, улица Суворова, это же хоть какое-то ну, вот, уявление об старом городе, да? Конец 19-го, початок 1922 года. А там собирались все переломать, збудувати такі от гмахи, ну все по-новому, щоб все було от так, от як сучасно для тих архітекторів. Причому от було таке так зване громадське обміркування, і коли прийшли на його от узгодці і сказали там, ну так, ні, у нас вже все узгодено, як узгодено? Ну так, а що тут що зробиш? Ні, почекайте, ми свій план розпрацювали, і він історичний, і він з захованням історичної спадщини, як так можна? І припинили от це будівництво, знищення. Там є особливий артикул, тут ми не поспіємо, але поглядіть на те, яким би мог би бути Вітебськ. Це просто спляджений город. От такий от, ну, не знаю, от ви Гродно бачили, от коля цього театру драми і комедії, не знаю, такий от, ну, що таке от. Ну, на той час, може, це було і пригоже, але ви ж думаєте не про те, що зараз пригоже, що буде пригоже через 50, через 100 років. І це просто примітивність і убогость. Хоча узгор'я фактично, на мою думку, зробило те, що воно змінило громадську думку. Раніше у Вітебську, коли я питався, було там, от, скажімо, 100 чоловік, там, 10 чоловік, да, от, що ви думаєте про відновлення спадщини, там, старожитної архітектури, ну, нафіг це нам треба? Змінилося. Люди стали казати, да, справді, хано було б добре. Я думаю, що те, що зроблено у Вітебську по відновленню от, духовної спадщини, те ж саме храми, я не вірю в те, що Косінець і Андрейченко відновляли храм, тому що бояться, що після смерті нам пекло трапить. Те, що вони понаробили, ніякої там вже, ну, сонце, відновив храм, тобі там буде індульгенція. Ні, я думаю, що все ж таки змінили. Вони це робили, тому що так хотіли люди. Зараз це складно повірити. У нашому зараз громадстві вельми великі зміни відбулися. Я коли вчився у Мінську, у нас там 90-ті роки, там мітинги були 200 тисяч чоловік. Это зараз как типа, что, прикол, 200 тысяч, да где не поместится, а были, площадь была настолько забита народом, или там как вот в Дому Раду заходили, зараз там разгоняются 5 человек один, да, тогда было, и вот до такого, как зараз, ну это маятниковое такое течение истории, я думаю, что все еще повторится, ну, может, в никакой форме. Короче, основное, что мы сделали, они изменили людей, не людей, а сведомость людей, певных людей, и даже всех людей может и не треба. А тих, які треба. А от це були, наприклад, Дубік, який в довгий час був головним архітектором Вітебська. От він змінив, і від нього залежить, який взяти проєкт. Такі чи такі. І він говорив, ладно, хай такі будуть. Звісно, є такі количності, які йому не можна перерости. От те ж саме будівництво Марка Сіті. Да, коли от захотів Мартинус, була тут Марка Сіті. Марка Сіті і все. Марка Сіті, це от піраміда, це луврізація всієї країни. Там, да? Країни. А ведь были распространены такими вот, скажем, людьми, которые организованы были узгоры, изменены узгоры, другие планы, которые предугледживали обновление или будовництво вот такой вот забудовы, как у нас на Суворова. Двух-трехповерховые будинки. Так, нижний поверх это там какие-то крамки, ковярни, другие третьи это гостиницы, там какие-то офисные будинки, или будинок Фрунзе. Вот он же зараз такі, ну, сучасні. А коли б ви зайшли ще років 7 назад у музей
літературним, який, на жаль, зараз не існує, а там довгий час заховувалася ця от панорама, яка розпрацьована була для Фрунзе, яка була завжди задумана. Ну, на цьому вже дуже довго спинятися не будемо. Тоє, про що я хотів вам вельми розповісти. Тоє, що зробило Вітебськ, нарешті, знову трошечку культурним центром. Тут, може бути, можете читати, я про це можу сказати. Значить, це не зовсім, це таке сполучення. Школьне краєзнавство, воно завжди на межі от, громадського і державного. З одного боку, це як би державне краєзнавство, тому що ну, займаються школьні, наставники, і їм фактично за це платять гроші. Да, от, не знаю, гурток, хай копійку, але платяться. З другого боку, основна праця робиться все одно от, на громадським таким, учення, на, таким, на духовним. Так ось Куржалов, коли його звільнили з відділу товариства Холоповником, він зійшов у обласний центр позашкольної праці. Як ти його там приютили, тому що був вельми помстливий тоді керівник, і він казав тобі ніде не остатися в цьому місті. Ніким чином там залишився, і він організував працю, на той час був такий відділ білорусознавства і краєзнавства. Ну, от там білорусознавство. Хоча на той час це було навіть більш важливо, довідатися про Білорусь. І він організував систему школьного краєзнавства, ту, яка склала славу нашому городу, нашій області. Такого зрівня праці немає ні в одній області. Не було, на жаль, тому що його звільнили. І що це робить? По-перше, він створив систему яких от, позитивної конкуренції. Всі краєзнавці один другого не люблять, це я веду докладно. Вони такі, ну, розумієте, займаються одною і тією ж справою, і факти одні і ті ж самі. І от ти одну книжку написав, отримується, що тобі вже таку не написати. Ну, тому що тема вже розкрита, там, да? А ти у мене тоє украв. А він створив таку систему, коли от приїжджаєш на конференцію, да? Я ти знав, приїжджає Ермольовик, тоді домик краєзнавця з Єрмольовим, з Мьором. Він же точно привезе там якісь цікаві матеріали. Грибко приїжджає Чашникову, а він обов'язково зробить, а його там книжка Чашника знавства. Ну я здохну, ну блін, напишу книжку там таку, ну наприклад. Да? Тобто це позитивна конкуренція. І ми були не конкуренти, а добрі-добрі сусіди, які, от як у Германії і у Росії, там кажуть, яка різниця? Там сусід збудував двохповерховий дом, да, в Германії. Здохну, але збудую трьохповерховий. А в Росії сусід збудував одноповерховий дом. Здохну, але спалю. То есть, ну, это можно утрировано, но приблизно так же и есть. Зайзрости значительно больше, чем у инших. И вот тут наоборот. И у нас один, ну не то, что мы один перед другим так вот выхвалялись, а смотри, что я зробил, а это такие щирые сябровские отношения, которые зараз подтримливаются. И вот это вот коло Ужалова, я так иду с самого низу, чем если не так, потому что я думаю, что все-таки важнее. И оно стало таким мотором. И он собрал наибольше цікавных людей, которые цікавились. Не ведаю, где он брал больше. Где-то брал у гроші американських налогоплательщиків. Где-то там как-то что-то. Он организовал поездки. Вот то же самое, что амаль что у Зворья. Потому что он был, его звали Ракета. Потому что такие энергичные организаторы всех деяний у Зворья. Вот это фактично выросло с Зворья. И ездили с этими краєзнавцями. Он вучил на лепшие музеи, потом лепшие архивы. Приезжают в Санкт-Петербург. Берут с собой там пачки ралтонов, этой сухой палки колбасы, живут в школе какой-нибудь там и сидят в архиве, там, у, или в публичной библиотеке Салтыкова-Щедрина. Там вот в 9 годин приходят, и в 9 годин уже там, и дети уже отсюда надоели там, да? И вот так вот тыдень, набранные материалы за этот тыдень, становится основой книги, артикулов, музейных экспозиций, или на керунку у пошука, у кого знайти. Потом съездили в Польшу. Вот таким вот чином. Ну как Польшу? Все фактично в этот час ехали в Польшу гандлевать. Брали там, ну кто что мог украсть или там набрать. Там кто-то брал, кто-то был связан с там посудом, вез посуд. Кто-то там набрал этих лялек, этих вот, как они, таких пухнатых этих, везли туда, продавали. А эти дураки, блин, брали с собой там горелку, только не пили, продавали и сидели там у музея, в архивы ходили. И на этой основе вот выросло это коло. Потом стало обовязковыми такие вот сбюрки, ну сбюрки это просто встречи, конференции или там семинары, которые проводились у Витебску, на уровне областным, а потом на уровне республиканским. Это уже робил республиканский центр працы с детьми-подлетками.
керівник був Бідрахович. Конкурси огляди, музеї. Кожен фактично створець став музеї. І дуже важлива висока наукова методична діяльність. Тобто одно організований республіканським центром конкурс на ліпший музей. Значить, я збираю всіх керівників музею, кажуть, у вас такі-такі та музеї, вам би добре було зробити так-то, так-то, так-то. Це робиться так-то, так-то, так-то. Все, другий год конкурс. Да, їх діти, їх музеї перше місце в республіці. От відправляють 6 чоловік, 6 чоловік перше місце привозять. Ну, перше, друге, третє. Наступний, там, скажімо, конкурс «Славутые роды». Збирається методична нарада, організується навчання. І на наступний год діти, які представляють школи в Вітебській області, займають саме перше місце. Наступний год це, там, скажімо, літописання родних місцин. Або от шикований конкурс такий був «Легенди і подання». Потім на основі їх робляться зборники. І така от праця робилася некілька, фактично десятки років. Ні в одного року, я не пам'ятаю, як там хоча б третє місце, всі були перші. Ну от за скільки там, за півгоди до пенсії, чи там за півтора роки до пенсії його звільнили. Хто-то це бачить, там чисто якісь там особисті інтереси, там якісь плітки ходили, щоб вони посварилися з керівником та центру. Хто-то каже, що це просто зачистка білоруськомовних. Это я уже не буду указать, я только кажу, что такое было и такое может быть. И про его никто не писал. Я собираюсь, но такое не могу. Если вы возьмете тему, заради Бога, берите, я вам только понимал. Я к себе как-то собрал, думаю, какие бы я книги хотел написать. Сел, у меня отнималось 76 тем. Я так подумал, даже если один год на книгу, а нам треба писать больше, я не поспею, поэтому с великой радостью поделюсь с вами и темами, и на этими самыми сборами. Значит, была такая, на жаль, вот тоже одна из тем, я на ее проект, на жаль, ведьми мало что ведаю. Ведаю, что ей брал удел, значит, этот вот, Анатолий Максимович Дорофеев, значит, белорусско-латышская экологичная водная экспедиция Дина Долгава. В 87-м годе она проводилась, заинициировали ее латыши, а я знаю, что такие больше европейские и больше такие разневоленные были. Ну, как белорусы все-таки протягнули, але она дала такие мощные штуршоки нам. А что, не больше, что ли? Мы поглядели, ну, это мощные до экологичных проблем, или там такая тематика. Далее, с громадскими организациями мы еще не скончили, але, в смысле, такими краезнаучами керунку, с громадскими организациями к шталту партии тут вельми складано, тяжко тут у меня, на жаль, досвіду пока мало, я вам кое-что смогу розповісти, але меды. Меды, которые появились у Витебску и были вот такими громадскими, в первую очередь, это Витебский курьер. Вы эту газету ведаете? Да, сейчас интернет. Ну, ведаете, но это не та газета. То есть она как бы та, но это не та. Значит, тая газета «Витебский курьер», я вам коротко расскажу про ее, она появилась как вот выник как раз той вот хвали голосности. 89-й год, 30-го снежня. 87-го года выдаден был первый пилотный номер. Значит, что на собой являло? Ну, была только одна газета у Витебску и Витебской области. Это была газета «Витебский рабочий». Это был официальный орган коммунистической партии Витебского обкома. Больше не было. Это зараз диво, да? Это не было. Вид почему не было, народного слова не было, ничего. Но мне даже была таким рупором идеологии. Она такая здоровенная была, третья раскрываешь, завжди, ну ладно, расскажу такой страшный секрет. С туалетной папирой было кепско. И крестались, ну, может так не время другое, крестались и газетные. Витебским рабочим не крестались. Потому что вот просто берешь у руки, и они уже черные. То есть не ведаю, что там крестовывали. Она была нетекавая такая вот, хотя она была русской мовой, да, речи, здесь все материалы были в русской мове. Но, Витебская культурная столица, вот эти претензии были, и вот местная интеллигенция стала свободой уже, дыхать свободой. А первое, что хочет свободный человек, это читать и волеизъявлять вольно. Но нет же своей рупоры идеологии, поэтому местная интеллигенция, так, аристократы, да, они пропоновали, давайте створим. Обкам поставил жесткую умову. Никакой политики. Никакой политики, да что вы. Ну, основная тема это была культура. Там, мастерство, литература, переклады и
фото і живопись. Ну, в першу чергу фото, тому що першим редактором був обіщений Базан. Ведеться ти, коли змір Базан. Ну, зараз він вже давно не в Білорусі, він вже у Франції. Але він сам фотомистак, і він от, фактично для себе її робив. Ну, як потім оказалося. Ну, тобто, от ці от перші фоточки. І перший матеріал, пілотний випуск, он, в принципі, таким і був. І вони, я вам навіть зачитаю, що вони там планували. Вони сказали, що от ми будемо... Значить, такі от рубрики будуть. Театр, театральне життя, мистецтво, кіно, виявленче мистецтво, народне творчість, музика, літературна сторонка, з фондового музею архіву, мистецька фотографія, спорт, репортаж з місця подій. Ну, перші номери... Да, перший номер, вже номер. Вийшов вже трошки пізніше, праз півгоди. І він коштував, коли от Вітівський робочий коштував 2 копійки, він коштував 30 копійок. Уявіть собі, 2 тисячі і 30 тисяч. Ви за 30 тисяч гадзі відкупили? Так. Звичайно каже, так. І воно, звісно, там було, звісно, і мистецтво, але там було стільки політики. Там були передруковки самих таких жорстких тем, наприклад, народної волі. Там були саме, що за що її брали, вона розліталася, як гарячі пирожки. Там черги стояли, от як этот французька газета, яка там поставляли людей. Шарлі, да, от люди стояли у чергах, щоб взяти там. От. То ж саме було з Вітівським кур'єром. Люди стояли за 30, за 50, за рубль, тому що там були такі репортажі, які там, ну такі конкретно Вітів. Ведь що таке журналістика місцева? Людям цікаво не те, що у Сирії. Та халер ту Сирію я не бачу. А те, що тут я ушов, а ти ж знаєш, що наш посінець там, да? А його ж полюбовниця, ну і так далі. І спочатку, ну ладно, і що попиталася, спочатку как бы закривала очі, а потім я наклад став 1000, потім 20 тисяч, 50 тисяч наклад. І я збрехав, ні, 50 збрехав, пробачте, 8 тисяч наклад. Ну 8 тисяч, порівняно з тим. І тут от так от правда розкривається, і такі злободенні теми. Попиталися закрити. Закрити спочатку все, вона не зареєстрована. А там такий хитрий був. По голосності можна було газету не зареєструвати, тому що це було ну, довго. Можна було не зареєструвати її до середини 89-го року. І на це спослалися, а ви не маєте права нас закривати, тому що от совєтські закони, там бла-бла-бла. Вони такі, ладно. Ну, вони приходять в друкарню друкувати. Я там не будемо вас друкувати, чому не буде цього? Загад забув виконкам, у вас не друкувається. Знову там, третій раз там загад вже відмінили, папери нема. Ну, коротше, от у них там було шмат таких от колізій, але врешті вони стали самі-самі популярні газети. Спочатку ніякої реклами, а потім вони оказалися просто от кинуті сам-насам. Ведь тоді створили, як ну, не позицію, наоборот уже, відтягнути частку татшовської аудиторії, народне слово було створено. І потім було створено відбічі. Но Витебский курьер все равно жжет. У них там такие материалы, которых в житті не зместят никакие витбичи. А, плюс там мы открыли для себе мастацкую такую сторонку. Вы помните такого фотомастака Глебова? Там такая рубрика заявилась девушка, ну да. Там девушки были, если опрамутые, то только в одной нерешительности. Они там очень крайне там немного такие. Но это зараз мы разбалованы, тут за простите реклама тих самих. Любой какой-нибудь там, знаете, чихального порошка, и то там полураспрамотый, да? А тут самый эротичный фильм моего детинства и середины этого взрослого, это было «Белое солнце пустыни». Вы помните какой-то эротичный материал, когда там Екатерина Матвеевна переходит этот ручай и так вот приподнимается подницу, выше коленки, там, ну не знаю, там, ну, на полторы людей там за... Притомність не страшили, а тут дівчонки такі всі, ой, та короче, порівняння, да, там програму стали друкувати, а це була велика проблема, програма була. Тоді стали номери нові, стали нові програми з'являтися, не тільки дві тих совєтських були. Потім вони стали шмат реклами розміщати і вельми активно її використовували. Там було шмат колізій, шмат таких проблем було. Я думаю, що Вітівський кур'єр мог би остатися жити. Мог би залишитися жити у той формі, там вони притягнули до співпрацівництва місцевих краєзнавців. От Подлипський там не писав, він працював у народному слові, він знайшов свою нішу, а там активно друкувалася Інна Абрамова. Вона от так, як окружала, з'їздили у Пітер, там шмат-шмат працювала з вітівськими газетами, тому що у нас їх нема, і такі рубрики були «100 год тому».
І от невеличкий артикул, а він шикований. От наш місцевий матеріал тільки з того тому. Ілі там теж тематично, я все її пропоную. Забрати, візьміть от ці артикули, просто їх набрати по-новому і видати ця книжка шикована буде. Про сам Вітебськ, там Вітебські, як гуляли у карти, наприклад, ілі по районах Вітебська, Вітебські борделі, там, ну, все таке, от, що, ну, що з'являється такою клубничкою, що цікаво було людям. Ну, в принципі, зараз цікаво, ну, тоді особливо, тому що люди зголодалися без цього всього. І це все це працювало. Проблеми почалися з тим, що їх, вони їх заборонили, ну, як це, от, коли зачистка почалася вже в 96-му, можна було? Ну, короче, там какие-то года началась, их выкреслили из Союздруку. То бок, вот мы же газету покупаем в Союз печати, там, да, и там можно купить ее. А тут нет, мы не будем воспринимать, не распаусюду. И уже первая проблема была. Ну, в Бресте, например, Брестский курьер, такие же самые был, и они пошли по самому простому. И они приватных распаусюджинников. Вот вы видите старый фильм там. Прошагала там, да, хлопчики бегут, там, опошні новини, набігуться там з газетами, їм продають, їм дають там 100 газет і кажуть, ти повинен принести там 5 рублів, да? А йому можна наварити 5.30, от 30 копійок, от його не наварить, там 6 рублів. І от бабульки, ті самі пенсіонерки, молодь, там, студенти, или діти, ну, ти, там, школьники, там, старшого зросту, у Бресті ту всю нішу взяли, вони там процвітають. Велика проблема була обсталювання. Фонд Сороса дав їм великий грант, на який нам були обсталювання. Потім влади стали душити тим, що заборонили, ну, можна попрацювати з людьми, які, у яких вони орендують помешкання. Да? От не продлять оренду і все, як це, до речі, може статися, хоче за все, з нашої задовної бази, напевно. Поднять кошт, или что, был отриманный грант на будовництво на вот будинка, яким будет, не буду сказать где, ладно, на Гагарина, неподалеку там от ЗИИ, все, там уже было закладено, и этот самый, в подмурок уже, на вот, уже можно было выводить стены, але вот то, что в Бресте зробили, они зробили свой будинок и все, они зараз в шоколаде, ну, что хочешь, то и роби, никто же их уже не сковырнет, да, ну, это ж мой дом. А тут проблемы почалися, як і завжди в нашому житті. Особисті відносини. От Базану хотілося, щоб це була мастацька газета, щоб там більше своїх от здимків, а значить, їм хотілося другого. Ну тут знати мутна така сумна історія, темна, коротей. Вітебський кур'єр, на жаль, загадав довго жити. Зараз те, що ви бачите, це вже, звісно, як це називається, сиквел. Ну, то есть, друга, то есть, это уже как? Ремейк. Ремейк? Ремейк. Не, ремейк это другий погляд на то же самое. А тут, в сущности, ну, короче, вот он уже, это не то. Вот он есть, но он есть. Но это не Витебский курьер, который вот все-таки в лавочи загорались, там, шли в кишеню, сколько стоит, давайте, там новины эти. Ну, и просто час изменился, но, наверное, уже не повторишь в тот час. Але так оно было. Далі, телебачення, Скіф, ви такий канал ведете, да? Mm-hmm. От починався він так само от з такого, от, ну, теж ж дозволено ж було, от ви робите, але ніякої політики. І по політиці, в принципі, амаль що і не було, хоча були всі можливості. Ну, це приватний канал, він, у їх засновальники з Порше, предпринимальники, і було вельми шмат можливостей, є така доброчинна організація IREX, може чули таку, ось вони робили різні семінари для тележурналістів, для просто журналістів, каб вони навчити їх нової журналістиці. Тому що совєтська журналістика – це одно, а ну, та журналістика – це інше. От вони навчили, як правильно вибрати тему. Там, да? От, і там є 5 тем, яку ви поставите на першу полосу. Да, там, у виніку підпалу трави, згорела хата і разом з її бабуля. Или там шалена собака покусала дитя, блин, всі загинули. Или там Миколай Мартынов, оказывается, хабарник там, и так далі. Ну, понятно, що це веде к желтизне, але це так, ну, супротивага. То есть на нормальном медийном ринку есть різні газети, на різні таргет-групи там званы. Да? Есть на пенсіонерів, есть на. І кожен своє виберуть. Вони організовували закупку обсталювання. Я докладно ведаю, що на Скіф, ну, я так думаю, були закуплені от те
монтажні столи, такі вельми модернові, які дозволяють робити відеожурналістику вельми якісною. Вот. Ну, Витебський проспект трошки пізніше, ви його вже все ведете, здається, його вже більше нема, так? Как главное же Витебський, по-моєму, дальше. Витебський проспект? Ну, вроде бы. Ну, Витебський проспект – это то же самое, что это как бы детище Скифа. Это такая попытка была зробить, не только в виду, а в формате, там, на телебачении, але я називається там так була, не такою, як хотілося. Так, от тут я зараз ступаю на таку тонку і склизку стяжинку, яку вже не так веду добре, як той, що я розказував раніше. Значить, живопис. Живопис існував звичайний совєтський живопис, який був представлений Союзом письменників Білорусі, докладні Вітівським відділенням. Где их штаб-квартира была и галерея вы ведете, так? Это Белобородова, там, где ее зовут. Белобородова, сколько она там? Три, да. Пять. Это вот пять. Три это авиалинии. Это Белорусь. Ага, это были, там они были, там они працевали, у них там все нормально было, але новое житё, новое развитие, оно продолжало и новые погляды. З'являються нові мистецькі об'єднання, з'являються нові форми праці. Наприклад, така була вистава мистецтва сучасної позиції, була Information. Вони, здається, може і зараз є, так? Про їх не відаю. А от арт-сесії, ми почалися, сесія арт, студенти, сесія, да, це справоздача, от ви вчилися півгоди, і зараз ви будете показувати, як ви, чого ви досягнули на протягу до того півгоди. І це була зустріча творчої молоді Вітебська. Не тільки живопис, це був дизайн, це були різні інші там, інсталяції, скульптура. Ось їм представлялися площі. От Кирдавська. Спочатку це все було вельми так, на емоціях, на ініціативі, а потім це обрело такий більш, такий вже серйозний вигляд, і зараз воно і є. Ну, правда, вже, можливо, трошки видихлися. Ну, нема от той енергетики, яка була, коли люди там от всю ночь працювали там. Ладно, я би хотів розповісти про те, що ліпше ведуть, так? Вітебськ – це все ж таки культурний центр. У місті Вітебськ відтворилася перша приватна галерея у нашій країні. Я пам'ятаю першу зустрічу з цим феноменом, іду я у свою улюблену Люблену Краму, мою книжную, это на Толстого, на улице Толстого, там есть такая, как она называется, ну, называлась ранее библиофил, или там как-то, как это называется, куда книжки звонят? Вот, что-то старое стало, плохое. Да. Мне просто, я учился в Минске, так, и когда я учился в Минске, то там проблем таких не было. И когда я приехал, вернулся, звучал в Витебск, у меня был культурный шок. Я вот ходивший по всем Витебску, не мог найти столько книжек хотя бы в одной, в Минской храме. И что-то больше-меньше такое нормальное я нашел вот в букинисте. Было два букиниста, один был там на Московском, вот тут. И вот мне было, я вот подхожу, и вижу белизная растяжка такая висит, написано «Галерея А. Пушкина». Я так думаю, а, и там, значит, такие горбоносы такие некие. Дядька с такой вот шляпой и пером. Я так, галерея Пушкина, чому який Пушкин, що тут? Ну і все, все моє знайомство з ним і таким чином було скончено. А потім я довідався, хто такий Олесь Пушкін. Це видатний білоруський мастак, такий нонконформіст во всіх проявленнях, який найбільш відомість, напевно, отримав, коли він найперший робив перформанси на Вітебщині і потім на Білорусі, коли він шляхом Йосифата Кунцевича. Знаете, кто такой Йосифат Кунцевич, так? В 1623 году тут было повстание. Йосифат Кунцевич хоть и был, для православных он негодяй-подонок, а для унятов он вот святый. Вот его забили, кинули в звену, и вот Олесь Пушкин, молодый тогда мастак, только скончивший Академию мастерства, вот он приехал и стал работать вот эту инсталляцию. Значит, распранулся, тільки в одному рубіші таким, з м'яко зробленим босом. Це була холодна студінська, здається, або сніжинська надвор'я. От втягнув за собою криш, а потім таким чином інсталірував, там кинув нічого в воду, інсталірував ці от події. Ось. Але найвідоме, це коли він до палацу президента привез тележку з гноєм, вивалив його і воткнув.
виллы, не, значит, этот портрет первого президента Республики Беларуси, проткнул их виллами, тут его, а, прикиньте, как можно было не просто ходить мимо, да, это зараз вы идете, там четыре таких вот, взять, у вас там это сканеры стоят, червоные, ты, у нас бегают, можно было гною вывести, выставить таким чином. Ну, это трошку позднее была такая эпатаж, а для Витебска он был мастак, який трапил сюда у... по размеркованию, не поверите, по размеркованию сюда трапил, и он отримал, видите, где Витебское духовное училище, mm-hmm. да, это вот, где была колесица гимназия, вот колесица до Успенского собора, это будинки, короче, как и на том месте, где зараз Успенский собор, там же был подвал на этот станкодавничий завод, mm-hmm. и вот этот будинок, он належал станкодавничьему заводу, и он зашел до директора, я заслухаюсь, у вас все равно маль закинут, там никто не жил, я тут хочу майстерну, у вас высокие столи, у вас великие покои, я тут буду, он такой поглядел, а он говорит, молодой такие тоже был хлопец, говорит, давай, только это мне картину не малюй, чтобы с девками было. Ну это же, понимаете, 90-е годы, не вопрос. И вот он намалевал картину, на которой лежали вот так вот, где девки такими, с телесами такими, и были рассыпаны черницы. И он картину назвал «Дурницы». Ну, черницы, ну, значит, черника, так? А коли побач с черниками бывают такие голубика. А голубика называется по-белорусски «Дурницы». Ну, потому что они подобные на черницы, но они не такие, они больше блакитные, и они такие смачные. И еще дурницы, потому что побач растет завжди бавун, багульник. А багульник этот, он вельми мощно уплывает. Ну, то голова болит, тогда может ванитовать и так далее. Ну, такие оригинальные назвы. Что-то дурницы, тут на рассыпаны дурницы, это где лежать. Короче, за это он отримал эту майстерню и там и жив навык, и працевал. А потом ему в голову пришла идея сделать первую галерею, нон-конформистскую, мастерство такого, которое нема, то мастерство, которое не пущают на официальные вот, мероприятия. Тут ему допомогли белорусы замежжа, они собрали шаленую сумму, я не буду ее озвучивать. Вы можете прочитать у часописа «Архе», посвященный Витебске, там трошечки про него есть. Я даже расскажу вам, может, вы не ведаете, наверное. Я, когда вот, все хотел с ним встретиться, я его добро ведаю, он женился на моей однокурснице, Янине. Там. И вот и на Вагнеровских фестах я встречался часто с ним. Ось, а тут никак не мог с ним встретиться, мне надо было с ним никак не отрываться. А я иду из Минска, мне надо было трапить на тягник, я первый раз уже пти, овечка такая, не поглядел, я спознюсь на тягник. И соромно, и халера ясно, ладно, бегу лучше на дизель, потому что квитков нема, вовле. Я саджусь в дизель, таки плююся, брешусь сам на себе, так отправлю голову, гляжу, заходит Олесь Пушкин. Вот той самой, он же мог ехать с другим вагоном. А он едет, у него бобры живут, это на самой меже Витебской области, у него Крупский район. И вот я с ним спокойно сидел, я вот это вот интервью его взял, и он рассмотрел, как это все отбывалось. А тут я доверил все про дурницу и про все остальное. Значит, он собрал гроши у белорусов замежа и организовал эту галерею. Значит, она была, значит, на самом верхней поверхности, третьей. Значит, вы разумеете, что это за будинок? Нет? Ратуша. Ратуша. Витебская ратуша, признавший музей. Вот в улице Толстого на супрать как раз вот этот будиночек. Он тут задрипанский такой. А, вот, короче, вот этот. Церковь там еще. И он стоит, вот сам Пушкин стоит, когда у вохода в ратушу. Это вот колонна, это уход ратуши. А вот это вот есть будинок на третьем поверсе. Это галерея. Тут вам бачите даже его этот логотип. И вот он организовал эту выставу. Спочатку. Так, на третьем поверсе, вот тут вот, бачите, высокие такие ступени, там зараз свадебный салон, девчата докладно заходятся, вам там будут рады. Ну, смотрите, заодно поглядите, как это было. И там отбывались эти выставы, там отбывались, ну вот первая, например, отбылась, ну такие, видишь, ортодокс, такие оригинальные такие, вот он, эпатажные открытие отбывалось 23:00. Вот не ранее, не позднее. Приносите с собой кто что за угодно, и вот мне доводилось читать, это уже я не рассказывал, там кто что, заходите и там газетку расстелили, и берите, ставил кто с собой кто что принес, там, кто ставил с собой 0,7, кто ставил с собой там это, то и сое. И это, правда, было новым выкликом,
На ті часи у нього сиділа там ця дівчина, яка працювала біля Цорші. Вона отримувала 7 долярів за місяць. І це був нормальний заробок. Люди працювали, у мене мать працювала на заводі, приносила 7 долярів за рік. Двери. От там шикарні, цельного дуба були зроблені двері. Бідиш, скільки заплатив? Як ви думаєте? Ну, скільки зараз двері коштує? 100 долярів. Ні. Там это даже нереальные кошки были. Для того, как разменять гроши, 100 долларов разменять в Витебске было невозможно. Не было таких грошей. Ну, в смысле, вот вы даете 100 долларов, вам надо, например, 20, да? Вам 80 решта никто не даст, потому что, ну, не было таких грошей. Ну, видите себе, заработок человека был 7 долларов. И все шло к тому, что его прикроют. Тому що, ну, по широку причин, ну, не могла влада от погодитися з існуванням такого нонконформіста, а він протягував, ну, тобто, вони вже одразу тоді відчували, що це добро, це закінчиться вилами і бухною. І він вирішив так, що, ну, якщо я її зачиню скандально, що я буду сам, чим мене зачинить, так, от, позорно, там, брутально. І він дозволив проведення з'їзду білоруських правих націоналістів, як-то там докладно, не пам'ятаю, у їм, ну, влада натурально до цього почепилися і сказали, а вам тут не дозволено проводити політичні збори, вам останнє китайське попередження, ну, і от їх зачинили. Але от така галерея була, вона ж не основна тема, ви можете прочитати в архе, там є більш подробязно про це все. Час наш уже скончився давно вже, я тоді вельми коротко. Про те, що ще відбувалося у живописі. У живописі це були пленери. Пленери вони як би і були раніше. Вони були такі на офіційну символіку, на офіційну тематику. А тут, звісно ж, Вітебськ, центр авангарду. Малевич, Шагал. І перші от ці от мероприємства вони були, звісно, присвячені Малевичу і Шагалу, і навіть улади цьому вельми сприяли. У 2001 році був виданий зборник «Вітебськ. Класика і авангард». Там були документи, які знаходяться друковані у Вітебському архіві, там навіть з факсиміле самого Шагала. І допомагали у проведенні цих пленерів фонд Сороса, який – це особлива тема цікавіша. Тут варто було посвятити її і написати нещо. І у мене ніякі матеріали є, тим більше, що є керівничка цього Сороса, фонду, це Валентина Миколаївна Кирилова, яка довгий час з'являлася керівником Центру сучасного мистецтва. Зараз вона вже на пенсії. І вони навіть планували зробити пам'ятник Малевичу. Але це тема особлива, така велика.